структурі, які є на території нашої області. Тому що ми бачимо, що відбувається на зупинках. Ми гарно сьогодні навчилися святкувати, навчилися, дуже гарно навчилися. Ніхто відповідальний не думає, що це за собою понесе. Ну, до речі, хотів би сьогодні, вже говорячи про те, зараз ми подивимося ще один слайд. Ми за неділю додали ріст захворівших на 24%. Ріст виписаних, бачите, залишається сталим.